На календарі 3 серпня, понеділок. Сонце зійшло о 5 годині 33 хвилини, захід о 20 годині 22 хвилини. Тривалість дня 14 годин 49 хвилин. Місяць у рибах, йде 20-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Іван, Семен, Онуфрій, Онисим. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними спостереженнями, якщо голосно кричать сороки, буде дуже тепла погода взимку, а як великі купи на мурашниках, чекай холодної зими. За даними синоптиків, в Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-східний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 30%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 18 до 25 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 29-32 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 19 до 24 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 30-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 38 градусів тепла була зафіксована у 2001 році, а мінімальна 13 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 3 серпня? Овни. Сприятливий період для тривалих поїздок, подорожей, нових захоплень, спілкування. Не виключено, що випадкове знайомство або ваша комунікабельність вплинуть на майбутній фінансовий прибуток. Зірки обіцяють вам успіх у пошуку додаткових джерел заробітку або переході до нових видів діяльності. Тельці. Цей день принесе вам гарне самопочуття. Поступово відносини будуть приходити в норму. Не будьте занадто агресивним, так як це може викликати тільки роздратування. Тому, хто поруч з вами, так не вистачає вашої ніжності. Близнюки. Зірки вказують на ймовірні ускладнення зі здоров'ям. У тих, хто захворіє сьогодні, хвороба прийме затяжний характер. Несприятливі поїздки та подорожі. У сфері професійної діяльності вірогідні помилки та прорахунки, пов'язані з неправильною оцінкою ситуації або помилковою інформацією. Раки. Можливо, що ви заручитеся схваленням своїх планів і підтримкою з боку впливових осіб. Постарайтеся в цей день утриматися від усього, що може завдати шкоду організму, особливо від спиртних напоїв. Леви. Життєвий потенціал на високому рівні. Не виключено, що початок цього дня потребуватиме прийняття важливих рішень в особистому житті. Покладайтесь тільки на себе. Постарайтеся закінчити давні суперечки з родичами або близькою людиною. Діви. День проходить під знаком душевної рівноваги і переходу на нове коло розвитку. Життєвий потенціал на високому рівні. Цей день розпочнеться з приємних звісток, продовжиться великими сюрпризами і закінчиться загальним визнанням. Сприятливий день для покупок. Терези. День перетворень і трансформацій. Зміни, які відбудуться у вашому житті, можуть мати як позитивне, так і негативне забарвлення. Тому у всіх справах звертайтеся до здорового глузду і практичного підходу до дійсності. Скорпіони. Сьогодні позначиться втома і перенапруження попередніх днів. Будьте гранично уважні з оточуючими і членами сім'ї. Стежте за своїми словами. Ви можете зачепити їх самолюбство, викликати ревнощі або заздрість. Стрільці. Відвага, прекрасна пам'ять і кмітливість, уміння знайти нестандартні шляхи вирішення проблем, забезпечать успіх в будь-якому починанні. Зірки вказують на ймовірні ускладнення зі здоров'ям. У тих, хто захворіє сьогодні, хвороба прийме затяжний характер. Особливо це стосується чоловіків-стрільців. Козероги. Зірки вказують на ймовірні конфлікти з начальством або партнерами, застерігають від агресивності з боку незнайомих людей. Обачно ставтеся до будь-яких колективних дій. Ілюзорність і нереальність планів з незалежних від вас причин може призвести до даремних зусиль. Водолії. Не виключно, що сьогодні вам доведеться вирішувати домашні та особисті проблеми, відсунувши на другий план справи та бізнес. Ймовірні ускладнення у відносинах з близькою людиною. Сварка може розростися до повного розриву відносин. Риби. Сьогодні не виключені неприємні новини, пов'язані з близькими людьми. Це може відбитися на вашому здоров'ї та настрої. Тому постарайтеся психологічно захистити себе від усіх можливих несподіванок і спокійно все сприймати. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!